кілометрову зону безпеки навколо всіх ядерних об'єктів України, щоб там не могли статися вибухи і російські загарбники не могли туди увійти. Нині Чорнобильська АЕС перебуває під контролем окупантів, персонал станції тримають у заручниках, вони виснажені, а довкола самої ЧАЕС фіксують підвищення рівня радіації. Ну і Запорізька АЕС так само, ми розповідали про те, що ворог підійшов близько до міста Енергодар. Навіть намагалися вести переговори з керівництвом станції, з людьми, які там працюють, і з персоналом, і просили, аби їм дали сфотографуватися для того, щоб вони зробили, значить, звіт про те, що вони на станції, для того, щоб російські пропагандистські канали показали чергову перемогу російських окупантів. Цього не сталося, наскільки я розумію. Ну, ми слідкуємо за ситуацією, яка в Енергодарі відбувається. Андрій Смолій, політичний експерт і громадський активіст на зв'язку з моєю студією. Андрію, долучайтеся. Сьогодні 3 березня, ми з вами спілкувалися десь в перших днях війни, і ви тоді говорили, що от треба триматися 9 днів, 14 днів, місяць. Я так розумію, що зараз у нас прогнози непевні. Ми не розуміємо, як буде розвиватися ситуація, ми не розуміємо логіки Путіна, ми не розуміємо, чому немає комунікації на дипломатичному рівні, лише Макрон говорить із Путіним. Що скажете, наскільки загрозливою є ситуація зараз для світу? Я підкреслюю це питання, для світу. Про Україну ми бачимо. Що в Україні відбувається, ми бачимо. Не буду казати. Вітаю наших телеглядачів, не буду казати доброго дня, тому що, на жаль, так казати буде дуже неправильно, навіть незважаючи на те, що ми боремося, і незважаючи навіть на те, що, в принципі, ворог не зміг досягти того, що він хотів досягти в перші дні. Але менше з тим, сьогодні дійсно ми повинні говорити про те, що Росія фактично ізолювалася від цього світу. Тобто навіть не лише світ ізолював Росію, хоча це також абсолютно так, а в тому числі і, будемо казати, Росія ізолювалася від світу. Тобто дійсно, і ви правильно згадали і наголосили на тому, що сьогодні з Путіним практично ніхто не розмовляє. А щодо дипломатичних речей, я думаю, що і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз прекрасно розуміють, що з абсолютно божевільним Путіним просто немає сенсу говорити. Бо з ним говорили в грудні, з ним говорили в січні, з ним говорили на початку лютого, і бачимо, це ні до чого не призвело. Тобто Росія, Путін, кремлівське керівництво, воно, як бачимо, пішло в таку глуху оборону від цього світу, і насправді, я думаю, що питання саме в них. Вони не хочуть комунікувати, вони не хочуть іти на жодні розмови, вони не хочуть вести будь-які дипломатичні перемовини. Більше того, вони знають лише одну фактично сторону, це сторону сил. Тобто для них абсолютно немає різниці, там ми бачимо і міжнародне право, для них абсолютно не грає жодну роль будь-які зобов'язання. От навіть давайте говорити про ті ж самі конвенції ООН, які були ухвалені ще в 50-х-60-х роках минулого століття щодо певного виду озброєнь. Ви ж подивіться, що вони роблять на Харківщині, подивіться, що вони роблять на Сумщині. Це пряме порушення, по суті, Женевських конвенцій, де чітко сказано, які саме види озброєнь не можна застосовувати проти цивільного населення. Вони це роблять, вони це застосовують. Тобто, про що можна після цього говорити, я абсолютно не знаю. Ми бачимо самі, так в підсумку, що Росія сама говорити з світом не хоче. Росія, в принципі, сама себе загнала в ту ситуацію, в якій вона зараз знаходиться. Я думаю, один вихід зараз проти Росії в усього світу – це продовжувати тиснути, продовжувати нарощувати максимальні санкції, відключити Росію повністю від СВІФТу. От є три, по суті, речі, які сьогодні говорять і українська влада, говорить, до речі, міністр цифрової трансформації. І в тому числі я також про це наголошував і робив навіть флешмоб в соціальних мережах, що нам потрібно зробити. Перше – це повністю відключити Росію від SWIFT, друге – це повністю відключити Росію від Visa та MasterCard. Тобто, по суті, далі тиснути на цю державу. По суті, я навіть не хотів би називати Росію державою, це терорист, це просто величезна терористична організація, і не хотів би навіть Росію сьогодні називати Росією, це терористичне утворення Московії. Але менше з тим, от
світ зараз повинен зрозуміти, що оці поетапні такі санкції, вони, як бачимо, не призводять до такого масштабного результату. Потрібно вводити повністю весь можливий арсенал санкцій проти Московії для того, щоб вона завалилася економічно і завалилася суспільно. Іншого виходу просто у світу немає. А нам, українцям, нам в Україні однозначно стояти, боротися. Ми бачимо, що успіхи є. Ми бачимо, що московські ординці не можуть просунутися практично на жодному напрямку. Вони зараз, будемо казати, просто знаходяться в агонії. Чому вони бомблять Суми, бомблять Чернігів, бомблять Харків? Чому вони зараз бомблять Київщину? Тому що вони розуміють, іншого виходу в них немає. Вони не можуть наступати. Вони їх відкидають, як ми бачимо вже з Бучі, їх відкидають з Гостомеля, їх відкидають з-під Харкова, їх відкидають з Сумської області. Вони не можуть зайти тими силами наявними, які в нас в них є. Російська чи московська так звана армія, вона є деморалізована. І тому вони переходять до відвертого тероризму. От знаєте, такий метод випаленої землі. Це те, що Кремль, по суті, використовував де? Використовував в Сирії. Давайте згадаємо, що вони робили, захищаючи того ж самого Башара Асада. Давайте згадаємо, що вони робили там в Афганістані. Давайте згадаємо, зрештою, що, в принципі, вони робили, в тому числі, якщо ми говоримо про те, що Московія є правонаступником Радянського Союзу. Тобто, якщо говорити про історичну і політичну ретроспективу, то вони просто йдуть тим шляхом, яким йшли сталіністи, яким ішов Совєтський Союз і яким ішов Гітлер. Мене відверто, навіть чесно, складається враження, що у Путіна є один, як кажуть, об'єкт для подражання. Вибачте, не можу згадати. Наслідування, це говориться українською мовою. Мені таке складається, що це Гітлер. От я бачу, по суті, особливо після того, як там вони бомблять Бавен Яр, після того, як вони банально використовують ті речі, які використовував і Союз, і фашистська Німеччина, то я бачу, що в нього є два таких, Путін – це послідовник Гітлера і Сталіна. В цьому у мене питання, дивіться, я читаю стрічку новин «Інтерфакс Україна». Уряд Естонії офіційно підтримав Україну на вступ в Європейський Союз. Стефанчук просить колег із парламентів країн ЄС прийняти рішення про надання Україні невідкладного членства в Європейському Союзі по спецпроцедурі. Те, що раніше було неможливим на дипломатичному рівні, зараз стає дуже близьким. Чи врятує нас, по-перше, членство в Європейському Союзі, якщо воно буде прийнято по спецпроцедурі? Це моя перша частина питання. І от продовжуючи тему, що те, що є неможливим, через тиждень стає можливим. Я читаю, що Ентоні Блінкен з 3 по 8 березня буде в Бельгії, Польщі, Молдові, Латвії, Литві та Естонії. Це пояс НАТО навколо України, і ми розуміємо, що будуть переговори. Говорить про те, чи достатньо потужні ці країни щодо військового захисту Північно-Атлантичного альянсу. Але чи може змінитися ставлення НАТО, країн НАТО і Сполучених Штатів до війни, яку ми зараз витримуємо з боку Російської Федерації? Ну, по-перше, ми маємо констатувати, що НАТО і так в будь-якому разі підтримує Україну. За це їм величезне спасибі, величезне окреме спасибі Сполученим Штатам Америки. Ми вже бачимо, що Байден звертається до Конгресу для того, щоб виділити додаткові кошти. І навіть була інформація спочатку про це, що 6 мільярдів, сьогодні з'явилася інформація про 32 мільярди, тобто такий собі аналог плану Маршалла. Пам'ятаєте, такий був план у 45-му, 46-му, 47-му роках, тобто в кінці 40-х років, для того, щоб, по суті, врятувати Європу після величезної руїни. Але от коли ми говоримо про те, що сьогодні європейські держави нарешті починають прозрівати і розуміти, що нас потрібно негайно підтримувати, і підтримувати не лише фінансово, а підтримувати інституції. От, наприклад, вступ до Європейського Союзу. Насправді це потрібно було робити ще вчора. Насправді це потрібно було робити, мабуть, ще в 2014-2015 роках, коли про це говорило і тодішнє керівництво нашої країни. Ми вносили ці речі всі до Конституції, ми просили, ми вимагали. Певна підтримка була, але вона була недостатньою. Якби ми зараз були членом Європейського Союзу, я думаю, що наші шанси, хоч вони і є великими, але вони були б ще вищими.
Чим може допомогти вступ до Європейського Союзу навіть прямо зараз, якщо нас приймуть там умовно, навіть скасувавши всі процедури там через тиждень, два-три місяці? Це масштабне фінансування. Я вже говорив про план Маршалла, недаремно я його згадував. Бо якщо Україна вступить в Європейський Союз, нам буде легше відбудовуватися. У нас величезна зараз проблема з інфраструктурою, яка зруйнована московськими окупантами. У нас величезна зараз є проблема буде проблема з державним бюджетом після того, як по суті він теж зруйнований московським окупантом. У нас буде величезна проблема, яка стосуватиметься інвестицій та робочих місць, тому що знову ж таки величезна кількість об'єктів, які давали робочі місця для українців, вона також зруйнована московським окупантом. Тому це перш за все фінансова підтримка, інституційна підтримка, в принципі, підтримка для суспільства. Це я не говорю про таку певну воєнну допомогу. Воєнна допомога також має бути в тому числі від Європейського Союзу і від НАТО. І от коли ми говоримо про приїзд Ентоні Блінкена до цілої низки держав, так, абсолютно, НАТО починає нарешті розуміти, що на Україні Росія може не зупинитися, що насправді може бути атака в тому числі і на інші держави. Ви ж подивіться, вчора, наприклад, 4 літака держави-агресора проникли в повітряний простір Швеції, хоча Швеція не є членом НАТО. Тобто вони демонструють цьому світу, що ми плювали на будь-які закони, на будь-які норми, ми будемо що хотіти, те й робити. Тому в тому числі зараз дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери дозріли до одного головного питання. Як мінімум, закрити небо над нашою державою. Закрити. От вони говорять, це початок війни. Вони говорять про те, що в такому випадку у нас може бути певний конфлікт з Росією. Так цей конфлікт вже відбувається. По суті, війна в Україні, по суті, те, що тут вчиняє зараз Путін, це і є насправді ледве не початок Третьої світової війни. Тому що Україна – це величезна країна в центрі Європи. Це одна з найбільших країн світу. Атакуючи Україну, по суті, Путін атакує Європу. Путін атакує цінності. Путін атакує, в принципі, сучасний світ. Тому якщо зараз нам не допоможуть, якщо зараз ця підтримка буде недостатньою, то це не зупинить Росію. По суті, так чи інакше, НАТО доведеться в кінці кінців втручатися у воєнний конфлікт. Тому перше, що вони мали зробити, це закрити небо, це взяти Україну в Європейський Союз, це надати всю можливу допомогу в рамках НАТО, яку тільки можливо зробити. І зрештою це повністю ізолювати Росію від цього світу. Банально зробити всю їхню банківську економічну систему мертвою. Щоб абсолютно всі росіяни, починаючи від Калінінградської області, закінчуючи аж Уралом, відчули на собі, що таке дії Путіна і що таке їхній брудний чобіт на нашій землі. Дякую. Спасибі, Андрію, за те, що включаєтесь в наш інформаційний марафон. Андрій Смолій, політичний експерт, громадський активіст, з такими палкими пропозиціями, що б мав зробити світ, аби не допустити цієї війни, яка вже почалася, а зараз не дати можливість її розгортатися у повній мірі. Весь цивілізований світ нині на боці України, не винятно